Китри Ондра мав один бідний селянин сина, якого звали ондра, син був ще зовсім молодий, але меткий і кмітливий, якось каже йому. батько, Довго я тебе, синку, годував. Тепер ти сильний, як дуб, і можеш жити уже сам. Іди в люди та навчись якогось ремесла, хай воно буде яке завгодно, аби тільки прогодувало тебе. Гаразд, тату, піду і спробую навчитися якогось ремесла, відповів син. Недовго, думаючи, зібрався він у дорогу. Та й пішов. Блукав він, блукав і нарешті набрів на розбійника. Куди це ти йдеш? запитав той у хлопця. Та от хочу навчитися якого небудь ремесла, відповів йому Ондра. А на розбійника вчитись не хочеш? А чого пі ні? Ремесло, як ремесло, аби тільки воно прогодувало мене. Та вже прогодує, якщо ти гаразд опануєш його. Ходи зі мною. І лишився Ондра у лісі розбійницького ремесла вчитися. За якийсь час, каже йому отаман, розбійників. Ну, Ондро, настала пора показати. Чи вийде з тебе путящий розбійник? І загадав йому вкрасти баского коня, та не з лугу чи стайні, а просто з під вершника, який їхатиме лісом. Ондра вийшов на дорогу, якою мав їхати вершник. Роздягся і виліз на дерево. Тільки но він зачув кінський тупіт, відразу ж почав плакати і кликати на допомогу. Вершник підскакав до нього і питає, що сталося, чому він так плаче. Витираючи сльози, Ондра розповів йому, що на нього напали розбійники і обібрали до нитки. Зглянувся над ним вершник і спішився, щоб допомогти злізти з дерева і посадити до себе на коня. Та тільки но він зліз із сідла, як Ондра, мов білка, стрибнув на коня і щез у лісі. Ну що ж, непогано. Думаю, з тебе вийде справжній розбійник. Похвалив його отаман, коли Ондра привів йому коня. А через кілька днів придумав друге випробування Украсти в орача просто з плуга вола. Недалеко від поля, де орач орав одним конем і одним волом, був ліс. Ондра заховався на узліссі в кущах і став чекати, поки орач закінчить борозну. Орач пройшов до кінця гонів і повернув назад. Тоді Ондра непомітно виліз із кущів, розкидав у борозні мідні гроші, а кілька монет. Розтрусив аж під самим лісом і знов сховався в кущах. Дійшов орач до того місця, де Ондра розсипав мідяки і зупинився. Ти ба. здивувався він. Мабуть, я виоров скарб. Іде він по борозні і збирає розсипані Ондрою гроші. Так дійшов аж до лісу. А Ондра, побачивши, що орач сховався між деревами, вискочив із кущів і випряг мерщій вола. Але, перш ніж зникнути з ним у лісі, відтяв йому кінець хвоста і застромив коневі у зуби. Невдовзі. Орач повернувся назад. Дивиться, а в плузі стоїть тільки кінь, а вола немає. Став він шукати вола по всьому полю, але віл наче в землю запався. Невже його вовки роздерли? подумав він, вертаючись до коня. Раптом бачить у коня з морди. Звисає кінець волячого хвоста. Де ж це чувано, щоб кінь та вола з'їв? Дивом здивувався орач і, висмикнувши з кінських зубів хвоста, добряче відшмагав ним коня. А Ондра тим часом привів вола до розбійників і розповів, як ошукав селянина. Бачу, ти такий справді молодчина, і більше тобі в нас нічого вчитися. похвалив його отаман. Але на останці ти мусиш показати нам ще свою силу. І звелів Ондрій побитися з розбійниками об заклад, хто далі кине камінь і хто в кулаці розчавить камінь на порох. Ондра погодився. Наступного дня вранці він вибіг до міста, купив там грудку сиру та жайворонка і повернувся до лісу. Тільки но прийшов, а розбійники вже кличуть його змагатися. Ондра охоче приєднався до них. Коли всі взяли по каменюці, щоб кинути їх якнайдалі, він теж узяв камінець в ліву руку, а правою непомітно дістав з кишені жайворонка і, розмахнувшись, жбурнув його в небо. Жайворонок злетів так високо, що між хмар майнула тільки чорна цятка. Високо кинули свої камені розбійники, але всі визнали, що переміг Ондра, його камінь полетів так високо, що невідомо, де й коли на землю впаде. Потім розбійники почали змагатися, хто розчавить камінь у кулаці на порох. Знайшли чим хвалитися, камінь розчавити, каже Ондра. А ви спробуйте вичавити з нього сироватку. А ти сам це зумієш? запитав його отаман. Звичайно, зумію. Ось дивіться. Ондра нахилився по камінь, а сам непомітно дістав з кишені грудочку сиру. Та як стисне сир у жмені? А крізь пальці сироватка тільки кап-кап-кап-кап. Побачивши отаке, розбійники визнали його найсильнішим, і Ондра одержав усі гроші, на які вони побилися об заклад. Відтоді його вже не вважали за учня. Але Ондрій відхотілося далі жити серед розбійників. Він покинув ліс і вернувся додому до батька. Ну, синку, запитав його старий, чого ти навчився в світі? Хитрості, відповів Ондра. А вона тебе прогодує? Думаю, прогодує, поки в світі дурні не перевелися, засміявся Ондра. А в їхньому селі жив багатий пан. І був у нього гарний кінь, якого він любив і беріг, мов зіницю ока. Слуги мусили день і ніч пильнувати, щоб із ним чогось не сталося. Довідався про цього коня Ондра і каже Я виведу його зі стайні, навіть якщо на ньому сидітиме вершник. Куди тобі? Сміялися з нього люди. Але він правив своєї. Почув про це ондрене нахваляння пан і звелів покликати ондру до себе. Ондра прийшов, і пан питає його, чи він і справді такий хитрий, що зможе коня зі стайні вивести, навіть якщо на ньому сидітиме вершник. «А вже ж, зможу, відповів Ондра. Ну, гаразд, якщо ти це зробиш, я дам тобі сто золотих, сказав пан. Ондра погодився і пішов з маєтку. А пан звелів слугам пильно стерегти коня цілий день, не відходити від нього ні на крок, а ввечері, щоб коня осідлав сам приказчик. Одному зі слуг наказав стати біля голови, другому біля хвоста, а якби все ж таки щось сталося, покликати його самого на допомогу. Вдень навіть пташка не залетіла непоміченою до стайні, а коли почало вечоріти, сам приказчик сів на коня. Один слуга став біля голови другий біля хвоста. Пан особисто перевірив, як виконано його наказ, ще раз суворо звелів слугам пильнувати коня, якщо не хочуть бути битими. І спокійно повернувся до покоїв, певен, що Ондрі не вдасться його перехитрити. Коли в маєтку все стихло. У двері стайні раптом постукали. І жіночий голос закричав «Відчиніть! ви часом не поснули? Який там сон? А ти хто така? І що тобі тут треба? гукнув приказчик. А ви хіба не впізнали? Матері вашій ковінька, та я ж панська куховарка. Пан прислав вам трохи сливовиці, щоб ви краще стерегли коня. Почувши це, один зі слуг відчинив двері і достайні, несучи великий дзбан, увійшла по очі закутана, згорблена жінка. Налий їм тільки по одній чарочці, Зузю, звелів мені пан. Але я подумала, що вам і по дві не завадить. Сама знаю, що коли треба цілу ніч не спати. То чарка сливовиці нікому не зашкодить, а навпаки. Ось вам панський почастунок, сказала куховарка і подала приказчикові дзбан. Той охоче ковтнув сливовиці. Ого, яка добра. похвалив він і, відпивши ще один ковток, передав дзбан сторожам. Тільки глядіть мені, не посніть. Чого вам боятися? Вас же троє. Хіба зможе цей шибеник наважитися прийти сюди? Пийте, пийте, живи, поки живеться, любив казати, мій покійний дідусь, земля йому пером. Це був мудрий чоловік, і він багато чого побачив за своє життя. Це правда, я його теж знав, підтвердив приказчик, і знову приклався до дзбана. А Зуза куховарка тим часом розповідала про свого діда, що він бачив і де побував. Приказчик пив, слуги теж не відставали і ніяк не могли нахвалитися доброю сливовицею. Зуза їх пригощала і пригощала. Вона весь час казала, що поспішає, проте з місця не рухалася. Нарешті, побачивши, що сторожі п'яні, як ніч, і що вони починають уже куняти, вона ще трохи почекала, поки всі троє заснуть мертвим сном, а тоді вийшла зі стайні і принесла терницю. Приказчика вона поклала під нею, одного сторожа поставила спереду, а другого ззаду, Тицнула їм у руки повіхтю соломи, а сама тихо вийшла зі стайні і вивела за собою баского коня. Рано вранці тільки но почало благословлятися на світ. Пан заквапився до стайні, аби переконатися, чи все гаразд. Довкола було тихо, мов у вусі. Сподіваючись, що кінь у стайні, він відчинив двері і раптом застиг на місці. Замість коня він побачив дерев'яну терницю, а біля неї заснуло сторожу. Хоч злість ним аж тіпала, він усе ж таки віддав належне Ондреній хитрості і вирішив загадати йому ще одну загадку. Ондра сам привів коня і розповів, як удалося перехитрити сторожу. Пан віддав обіцяних сто золотих і мовив Послухай, Ондро, якщо сьогодні вночі. Ти знімеш у моєї дружини з пальця золотий перстень, я дам тобі ще сто золотих. А якщо ні, ти мені згода? Звичайно, згода, сказав Ондра і пішов додому. Пан із нетерпінням став чекати ночі. Увечері він сам обдивився кожен куток у домі. А тоді пішов до дружини у спальню. Двері він замкнув за собою на ключ, і перед тим як лягти, ще раз пересвідчився, що перстень у дружини на пальці. Полягали обоє, але пан ніяк не може заснути. Все йому кортить дізнатися. До якої хитрості цього разу вдасться Ондра? Що Ондра і цього разу виграє, він навіть думки не припускав, бо пані лежала поруч, перстень був у неї на руці, а всі двері міцно замкнені. Лежить пан, пильнує, до кожного шереху прислухається. І раптом чує під вікном якийсь шелест. Рвучко повернувшись до вікна, він побачив, що за шибкою маячить чиясь голова. Хтось до спальні зазирає. Ну, постривай, я тобі зараз покажу. Мовив він до себе, нищечком устав із ліжка, схопив топірець, відчинив вікно. І трах по голові. Голова репнула, мов гарбуз, і покотилася додолу. Ой, що ти наробив? Ти ж його вбив на смерть. забідкалася пані. Він і справді не ворушиться, сказав пан, визирнувши з вікна. Дивиться, до стіни приставлено драбину, а під нею хтось лежить, як колода. І не ворушиться. Пан перелякався, що вбив ондру на смерть, і сказав пані, що піде вниз подивитися. Але не встиг він вийти за поріг, як тут же вернувся, підбіг до дружини і прошепотів Дайно мені про всяк випадок свій перстень, щоб цей хитрюга не зняв його в тебе з пальця. Раптом він усе таки зайде сюди. Пані віддала йому перстень, і він побіг униз. За хвилину пан вернувся до спальні і розповів дружині, що то була зовсім не людина, а солом'яне опудало, і що онра вдався до цієї хитрості, сподіваючись його обдурити. Але він мене не обдурить, додав пан. І, підійшовши ближче до дружининого ліжка, сказав Дай но мені про всяк випадок свій перстень, бо раптом і справді цей хитрун з'явиться тут, то нехай перстень краще буде у мене. Але ж я тобі його віддала. здивовано вигукнула пані. Пана від цих слів мов громом прибило, хоч як він пильнував. Але бісів парубок знову його перехитрив. Вранці Ондра приніс панові перстень і одержав від нього ще сто золотих. Ну, я бачу, що тобі справді кмітливості не позичати, мовив пан, але я прошу тебе ще раз показати свою хитрість якщо сьогодні вночі. Ти вкрадеш у мого управителя куховарку і приведеш її в маєток, я дам тобі триста золотих. Не тільки куховарку, а й самого пана управителя приведу до вас, засміявся Ондра, і, весело наспівуючи, пішов додому. Дома він наловив у струмку раків. І, коли добре посутеніло, переодягся ангелом, ракам приліпив до спини по свічці і подався до будинку управителя. Обережно відчинивши двері, Ондра засвітив свічки і пустив раків на підлогу. Раки розповзлися хто куди. І вся кімната була залита світлом. Куховарка прокинулася бачить, по кімнаті вогники рухаються, і не знає, що й думати від подиву. А тут ще перед нею з'явився ангел і каже Приготуйся, я прийшов по тебе, підеш зі мною до раю. Куховарка відразу ж повірила в це і ні трохи не здивувалася, бо була велика святенниця, завжди перед багатими ласки запобігала, аже бракові навіть шкуринку хліба жаліла подати. Панові управителю заздрісно стало, що його куховарку живою на небо беруть. Він теж був не від того, щоб і собі туди потрапити. Почав він просити ангела, щоб той і його з собою взяв, бо, мовляв, без своєї куховарки він тут не зможе жити. І ангел зглянувся над ним, дозволив йому помандрувати до раю. Вийшли вони з будинку. Ондра накинув на них простирадло, посадив у тачку і повіз до замку. Управитель із куховаркою кректали і крутилися на всі боки, бо їх страшенно трусило на поганій дорозі. Але Ондра заспокоював їх, мовляв, шлях до раю, вимощений камінням. А пан тим часом спати не лягає і чекає, чи Ондрай утретє виконає його загад. Раптом чує, у дворі торохтить тачка. За хвилину відчиняються двері, і сам Ондра входить з великим лантухом. А з лантуха вилазять пан управитель. Із Куховаркою. Пан так реготав, що трохи не луснув зі сміху, а вони, побачивши, в якому раю опинились, засоромилися і кинулися навтіки. Довелося панові виплатити ондрі триста золотих, які той заробив своєю хитрістю. Повернувся Ондра веселий додому і жив чесно, аж до самої смерті. Люди розказують, що він іще не раз пускався на свою хитрість, якщо траплявся охочий пошитися в дурні.